У межах запланованих заходів 9 липня 2020 року у Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла напередодні збирання врожаю зернових розширеною методичною комісією відбулася оцінка та прийняття дослідів на полях підрозділів установи з перевірки науково-дослідного рівня виконання тематичних програм під керівництвом доктора сільськогосподарських наук, професора, члена-кореспондента НАН України, директора інституту Демидова Олександра Анатолійовича. У складі голови методичної комісії, доктора сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника, заступника директора з наукової роботи, завідувача лабораторії ячменю Володимира Гудзенка, заступника голови методичної комісії, кандидата сільськогосподарських наук, завідувача відділу насінництва та агротехнологій Андрія Сіроштана, секретаря доктора сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника, завідувача лабораторії селекції ярої пшениці Світлани Хоменко. Та членів комісії – доктора сільськогосподарських наук, старшого наукового співробітника Віри Кириленко, головного наукового співробітника лабораторії селекції озимої пшениці, заступника директора з фінансово-економічної та маркетингової діяльності Бориса Олефіренка, кандидата сільськогосподарських наук, завідувача лабораторії селекції озимої пшениці Олександра Гоменюка, кандидатів сільськогосподарських наук Олександра Діргачова, Валерія Кавунця, ВО завідувача відділом захисту рослин Тетяни Мухи та кандидата сільськогосподарських наук, завідувача лабораторії генетики і фізіології Тетяни Юрченко. Проінспектовано посіви розсадників розмноження різних репродукцій пшениці м'якої озимої у відділі насінництва та агротехнологій, а саме нових сортів, які внесені до Держреєстру України у 2016-2019 роках. МІП Валенція, Вежа Миронівська, МІП Княжна, Естафета Миронівська, Трудівниця Миронівська, Берегиня Миронівська. У лабораторії селекції пшениці озимої було представлено повну схему селекційного процесу по даній культурі. Особливу увагу було приділено створенню вихідного матеріалу за використання колекційних зразків таких селекційних центрів, як Китай, Болгарія, Угорщина та інші. Було відмічено таку корисну особливість декількох ліній, як подовжений період наливу зерна, що у випадку посухи дає змогу сформувати більш виповнене зерно. Всі лінії впродовж випробування суттєво переважали стандарти за продуктивністю та відрізняються за стійкістю проти хвороб, стійкістю до вилягання та іншими цінними господарськими ознаками. У лабораторії селекції ячменю оглянули посіви насінницьких розсадників сортів ячменю ярого, внесених до Держреєстру України в 2017-2019 роках. Зокрема, високопродуктивних, посухостійких та стійких до вилягання сортів зернофуражного призначення МІП «Азарт», МІП «Захисник», МІП «Вдячний», МІП «Богун» та МІП «Мирослав», а також сортів пивоварного спрямування МІП «Девіз», МІП «Титул» та МІП «Шарм». Особливо відмітили сорт «Ніп Шарм», який характеризується поєднанням високої потенційної врожайності високими пивоварними показниками, посухостійкості, стійкості до вилягання та імунності до борошнистої роси, контрольованої генами МЛО-11. На полі номер 1 селекційної сівозміни членами методичної комісії було оглянуто польові дослідження лабораторії селекції ярої пшениці. Завідувач лабораторії Світлана Хоменко представила константні лінії розсадників сортових пробувань, серед яких представлені лінії пшениці м'якої та твердої ярої, кандидати для передачі на державну кваліфікаційну експертизу та селекційні розсадники. Привернули увагу членів методичної комісії ділянки аспірантських досліджень Руслана Близнюка, Євгенія Кузьменка та Дениса Березовського. Колекційний розсадник, відповідальна Марина Федоренко, вирізнявся значним фенотиповим різноманіттям зразків і форм за висотою, крупністю, формою і кольором колоса, наявністю остей, стійкістю проти хвороб і вилягання. За результатами перевірки відзначено достатній науковий рівень ведення польових дослідів, їх актуальність, новизну, практичне їх значення –